Отже, друзі, що ми маємо зараз по покровському напрямку, і про що варто е, говорити? Зверніть увагу, що е, ворог, ідучи від Очеретиного до нинішніх рубежів Гродівки та Новогродівки, він просувався мережею невеликих населених пунктів, і тих рубежів, про які от мій колега-оглядач Богдан Морошнико, він писав, що. Ну, це фактично села населені пункти, які а невеликі, крім цього, тут дуже складна місцевість для того, щоб закріпитися. Ти не можеш розмістити великого значного підрозділу на цих рубежах. Ну мовно кажучи, там бригаду або більш широким сенсом дивізію, наприклад, для того, щоб оборонятися якісно, як це відбувається, наприклад, на Харківщині, тому що тут місцевість пересічена як не балкою, то невеликою річкою межиріччя між цими річками вони дуже. Короткі, дуже вузькі для того, щоб влаштуватися військами. Відповідно, організувати тут якісну оборону. Ну просто незвичайно складна задача. Вона фактично не виконувана. Тож, ось цей шлях від Очеретиного до Гродівки Новогродівки. Окупанти подолали доволі таки швидко. Будемо говорити відверто. Тепер же вони вперлися в рубежі гродівки Новогродівки і зверніть уваги увагу, що в Гродівці вже їхнє просування пригальмувало суттєво тепер. В Воздвиженці, Лазаветівці, Миролюбівці на висотах, де наші війська перебувають паралельно прикриваючись річкою Казенний Торець, що в свою чергу перекриває підступи до траси Покровськ Мирноград Костянтинівка. Так само вперлися росіяни на півдні. Є річка Вовча із Карлівським водосховищем та Карлівкою. Птича у нас тут так само складає такі рубіж оборони. Відповідно, зараз окупанти вперлися ну, максимально по всіх по всіх. Напрямках де тільки змогли. Єдине, де вони от ще так відносно демонструють тривожні, я би так назвав їх успіхи, це між Новогродівкою в бік сели ось цей рух до цього ще одного великого населеного пункту, який, по суті, свої є зараз ну черговим рубежем оборони у вигляді промзони зараз. Воно знову ж таки звучить страшно, 10 кілометрів до Покровська. Але повірте, зараз до цього Покровська буде неймовірно велика кількість так званих промок. Селидове це фактично Гродівка Новогродівка разом узяті. Так, Селидове не на висотах, але там є хороші рубежі для оборони у вигляді пром... покинутих промзон. А промзони це ідеальні, це розкішні, це суперові рубежі для оборони. Промка це промка. Промка прикривала нас в Бахмуті, в Лисичанську, дарма що недовго. Промка тримала. Автіївку і навіть Маріуполь тривало довго тримала довго промка. Тому е, бої за Селидове це буде гірше Бахмута. Бої за Новогродівку це буде те саме той самий Бахмут. 2 е, і справді окупанти. Пройдуть, можливо, пройдуть цей рубіж. Вони знищать, можливо, в перспективі повністю це місто. Я думаю, що всі місцеві прекрасно це розуміють. Але е, чи буде це пірова перемога, і чи зможуть вони далі просуватися, ось це є велике питання. Окрім Селидового, далі є ще один такий великий е, промисловий. Місто як Українськ, далі є гірник. Е, відповідно, сам Покровський з Мирноградом це так само великі промислові міста. Тому повірте, тут простого руху зараз для окупантів немає. Вони будуть бити прямісінько в наш гарнізон, який буде укриватися в промках, і вони будуть втрачати дуже і дуже багато. Е, єдине зараз є питання того, що от окупанти намагаються зайти у тил нашим військам у Карлівці. І це помітно так, тому що тут таких промок немає. От вони намагаються зламати цей рубіж, перетнути з метою того, щоб далі йти на селидове, ж зновки через українськ. І гірник на Курахове. Зрешті, врешті-решт, якщо сприймати взаємопов'язаними ці напрямки, Курахівський, Покровський, Курахове а так, а так його і треба сприймати. От я виділю всі ті населені пункти, які є значними великими пунктами для оборони зараз на нинішньому часі. Це буде Покровськ, це буде Мирноград. Звісно, що це буде сама Гродівка, хоча вона не така велика, як Новогродівка, тому що в Новогродівці вже є промка, вже є залізниця. Ось тут ще є розташоване Селидове Українськ. Гірник Курахова із його знищеною тес, але покинутою і неробочою. Але при цьому вона може бути хорошим рубежем, укріпленням для наших військ. Повірте, тут ця якраз таки Рубежі промок зараз в них окупанти добряче, добряче, так би мовити, заковтнуть при тому, що вони намагатимуться обходити ці всі рубежі, ці всі промзони. От бачите, між гродівкою та новогродівкою вони намагаються пнути прямісінько на мирноград, і однозначно їх наші оборонці будуть заганяти у такі вузенькі горла пляшок, де будуть знищувати їх дрони, де будуть знищувати їх артилерія, де будуть знищувати їх РСЗВ, авіація. От важливо каналізувати ці наступи противника. Тобто, ми Чітко розуміємо, що між Гродівкою та Новогродівкою буде цей рух. Ми чітко розуміємо, що буде рух між е, Новогродівкою та Селидовим. Ми чітко розуміємо, що будуть спроби е, зайти у тилу е, Карлівки. Все це чітко розуміють. І повірте, не тут легкої прогулянки немає. Хоча я вчора говорив, що психологічно нам треба готуватися до того, що і Покровськ може бути втрачений, тому що окупанта чорт забирає, їх дуже багато. Е, але наші бійці. І, і в цьому головний аргумент опанування до моря є. Вони не відступають. Вони все прекрасно розуміють, і зараз я видаю не, не військові таємниці, але доволі такі очевидні речі для кожного військового, що там воює. з метою того, щоб пояснити кожному із вас, друзі, хто подивиться, що це не є катастрофічна ситуація. Вона читалася ще півроку тому, ще півроку тому всі приблизно розуміли, що рано чи пізно бої за покровськ почнуться, дарма що вони починаються лише зараз. Лише зараз, лише в нинішній час, тому -то, тому то друзі, ось така ситуація трішки емоційно можливо, даруйте. Зрештою, така сама ситуація очікує окупантів і в подальшому вбитті на цілу в битті головою в лоб цілої агломерації Турецька. Між іншим, так само зарано поховав і я, в тому числі Нью-Йорк. Там ще є позиції наших військ, виявляється близько 20% відсотків Нью-Йорка ще стримуються, і просування окупантів на неліпівку е, в обхід наших рубежів оборони е, є такими невеликими диверсійними групами. Але загалом то е, загалом то ліквідовуються ці всі диверсійні групи і, і просування Нью-Йорку все ще стримуються все ще е, частково, але місто принаймні під нашим контролем. Але от у турецьку те саме лупання в скалу е, промзон і населених пунктів воно Буде дуже складним для окупантів, е, тому не потрібно чекати отакого от швидкого ефекту. Там за тиждень за два від курської операції вона аукнеться Повірте, вона аукнеться не не факт, що до речі, її турецька операція із відкриттям фронту активного там. Окупантом не аукнеться за кілька місяців. Е, тому почекайте, просто я вас прошу, не споживайте. Ось це все, все і псячне лайно, і не читайте е, всі ці зрадливі речі про те, що Донбас здають ніхто Донбас не здає. Тут тривають бої між іншим. я навіть ще на один фактор звернув увагу. Ну, це подивіться ця кишка, яка утворилася. Давайте рахувати скільки тут кілометрів від зони цієї просування або зони наступу Росіян. 10 кілометрів. Уявіть собі. Що на цих 10 кілометрів це реально це вузьке горло пляшки, 10 кілометрів. Та наша артилерія, наші дрони можуть перебувати ворожу логістику так, що окупантам навіть і не снилося. І окупанти самі це розуміють. Якщо покопирсатися в їхніх каналах, вони пишуть про те, що е, противник вибивають нашу логістику, і що в них більше втрачається е, військ та ресурсів саме у тилу ще на підступах до фронту. Тому росіяни зараз е, в намаганні розширити фланги, а наші війська їм цього не дають. Окей, будь ласка, спробуйте рухатися далі навіть в бік Покровська або Мирнограда. Спробуйте просунутися для того, щоб отримати флангові удари. А бригади сюди прибувають і підрозділи додаткові не підсилені сюди прибувають. Тому не списуємо Покровськ, не списуємо Торецьк. Ментально розуміємо, що може бути все, що завгодно, адже війна це штука динамічна і е, в ній є помилки. От, сказаєте, ви є помилки верховного командування? Та звісно, що є, чи призводять ці помилки до втрат життів найкращих людей? Так на жаль, це теж трапляється. Чи маємо ми говорити про те, що все пропало? Все зрада, всіх напалю, всі на майдан звільнити від президента до головнокомандувача Усіх, що це дасть? Що це дасть? От просто що це дасть? Це просто марна, марне витрач, витрачання свого часу. Найкраще приділити свої ресурси тому, що можна. Знову ж і завершу вже знову цією безуглою, те, що вона спочатку критикує залужного і співає дифрамби сирському Сирського Приводять вона каже, совковий генерал, Совковий генерал раптом проводить операцію в курську. Вона плескає в долоні. Що клас зараз? Вже курська операція виявилася, що вона поганою є, і провалюємо покровськ. Ну це просто маразм. Якийсь розумієте? Будь ласка, не піддавайтеся цьому маразму, тому що вашими емоціями працює ворог. І досягає собі результату. Я дуже прошу з цього стримання розуміння ситуації. Зокрема, от те, що я думаю, красло по промзонах по великих містах, які ще противнику варто буде пройти. Я думаю, що надало трошечки більше розуміння що 10 кілометрів до Покровська звучить страшно, проте це не настільки страшно з огляду на те, що чекає далі противника на їхньому місті краще боятися окупантам, аніж нам із вами.